Служба радіо Румунія. Передача українською мовою. Доброго вечора вам, шановні радіослухачі. Ця програма транслюється в Україну щоденно о 18 годині за київським часом на частоті 6060 кГц. О 20 годині на частоті 5950 кГц. Та о 22 годині на частоті 6125 кГц. Слухати наші передачі ви можете у хвилині мовлення в інтернеті, а також через супутник. Всі деталі трансляції ви можете знайти на нашій веб-сторінці www.brri.rom. Шановні радіослухачі, розпочинаємо нашу передачу оглядом новин у студії Христина Стірбач. Прем'єр-міністр Віктор Понта здійснить завтра офіційний візит.